Зелади зі щитом. У Греції проходив кваліфікаційний турнір Кубка Європи з бейсболу. За єдину путівку до раунду плей-офф змагалися 6 команд, серед яких і лідер українського бейсболу КНТУ Єлисаветград. Завдяки допомозі президента федерації Андрія Ніколаєнка, чи не вперше за багато років, на міжнародний турнір наша команда добиралася не автобусом, а літаком. Денежка у нас у команди немного і перельот стоїть дуже дорого, тому всі роки раніше ми їхали. І їхали по двоє суток. Звісно, після того, як ти їдеш двоє суток, складно показувати якісь там свої кращі, ігри. Да, ми дійсно відчували, що підтримка відчувалася з самого початку. Вперше за багато років полетіли. Завдання у Греції було одне – перемога. Ми ізначально определяємо на будь-яких соревнованнях ціль. У нас, я так говорю, не вспотіти, а побідити. Спочатку був круговий турнір, в якому наші земляки перемогли 5 суперників із загальним рахунком 81-5. Розгромно був обіграний і головний конкурент – Здюшор 42 Москва 16-0. Саме з росіянами КНТУ Єлисаветград зустрівся у фіналі кваліфікації. У вирішальній грі, на відміну від першої зустрічі суперників, росіяни задіяли всіх основних гравців. В кругу вони виставили свій другий состав, поберіглися немного. А ми грали кожну гру. Давним-давно тренера для себе определили таку філософію. Ми ні в одному матчі, у нас немає прохідних матчів, там якихось неважних матчів. Кожен матч важливий, і в кожному матчі ми граємо на перемогу. Тобто основним составом. Але ця маленька хитрість не врятувала суперників. Виграти ж з рахунком 4-2 нашій команді допомогла підказка тренера, каже Олег Шкатула. Тренер вичислив, що у пітчера було длинне движення, він неправильно діяв. В той момент не можна було подавати вдом із позиції віндап, але він подавав. Ми це, тренер це побачив, підказав нашому ігроку на третій базі. На третій базі він сварував дом, тим самим зрівняв счет 2-2. І після цього ми на емоціях, на таких, виграли 4-2. Далі на наших земляків чекає раунд плей-офф Кубка Європи. І це вже буде зовсім інший рівень суперників, підкреслює наставник КНТУ Єлисаветград Юрій Бойко. Тот состав, который бы он будет играть у нас, то есть мы всегда будем стремиться играть на победу. Но зависит, конечно, от контингента игроков и так далее. Потому что группа А и плей-офф – это совершенно другие команды. То есть все усилены американскими там, и другими игроками, которые чуть-чуть выше уровня, чем мы. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту. Завершилась 11-та обласна спартакіада серед працівників Кіровоградобленерго. У фіналі взяли участь команди зі Знам'янського, Новгородківського, Новоукраїнського та Маловисківського районів, а також керівники обласного управління. Реси традиційно змагались у настільному тенісі, дарці, волейболі та шахах. Завдання кожного учасника – набрати якомога більше балів. Саме головне, що в спартакіаді приймають участь як молоді співробітники нашого спільства, так і ті, які сьогодні ви, може, бачили, які, може, далеко за 60 лет, но они играют в волейбол, они вместе с молодыми выходят на спортивную площадку. Каждый год у нас победители меняются, призеры меняются, становятся все новое и новое. За результатами усіх змагань перемогу отримала команда керівників обласного управління. Чоловіки і жінки вибороли перемогу у тенісі та волейболі. Вже 5 років беру участь. Всі займайтеся спортом, будете здорові і молоді. Такі спартакіади Обленерго проводить двічі на рік. Наступна пройде восени. Леся Кришко, Ілля Зельон. Новини спорту.